Навчитися співу за 6 днів, не маючи музичної освіти. Виявляється, можливо. Унікальний майстер-клас від американського педагога відбувся у Вознесенську. Констанція Фортунато з 2003 року живе в Україні та навчає малюків співу екстерном. Чим вразила малеча миколаївську публіку? Дивіться в наступному відеоматеріалі. Сотні дітей з різних районів Миколаєва пройшли майстер-клас від американського диригента Констанції Фортунато, на якому вчилися співу та гри на різних музичних інструментах. Констанція Фортунато запроваджує особливу методику роботи з малечею та впевнена, що кожна дитина унікальна і має музичні здібності. Американський диригент вже вдруге проводить свій майстер-клас у Вознесенську. My impressions of the children. Діти з цього регіону, вони дуже натхнені, вони дуже хочуть навчитися, вони дуже яскраві. У майстер-класі брали участь діти різного віку, які не мають музичної освіти. Це стільки багато впечатлень, інструменти дають, які ти ніколи, може, навіть не бачив і не грав. Дали таку можливість навчитися музиці. Для музикантів Миколаївської філармонії подібний експеримент став приємним відкриттям. Було дуже цікаво побачити, як за короткий проміжок часу дітей, які фактично не мають відношення до музики, не мають музикального образування, одразу вони можуть показати таку доволі серйозну програму. На різдвяному концерті малеча співала колядки різних країн світу – Німеччини, Англії та Франції. Да, між собою дуже добре подружились і так розставатися не хочеться. З 2014 року Констанція Фортунато є послом миру в Україні. Тому диригент приділяє особливу увагу дітям, які живуть у непростий для країни час. I believe that music builds bridges. Я вірю, що музика будує мости між різними релігіями, між різними соціальними групами. Отже, моє бажання – це населити серця дітей миром, ідеєю миру та примирення. Бо я вірю, що ці діти – це наше майбутнє, і вони будуть лідерами. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.